Добрий день. Доброго дня. Я до вас. Дуже рада вас бачити. Да. Що продовжуємо? Продовжуємо. Знову будемо лікувати мені плече. Сьогодні у нас третій день. Да. Сьогодні у нас третій день. Все добре? Все дуже добре, набагато легше вже мені стало. Відвідувачка фізкабінету Наталя Демедюк каже, щодня проходить процедури з відновлення рухливості плеча. Звернулася до лікаря, мене дуже почало турбувати плече, до невропатолога, і він мені назначив фізпроцедури із на УВЧ і ампліпульс. У мене була спиною проблема, а тепер це пішло вже сюди, піднялося лише на плече. Процедури в середньому тривають 10-15 хвилин, розповідає медсестра Наталія Петрашевич. Каже, щодня приймають від 20 до 30 пацієнтів. Завантаженість у нас велика. Нам дуже не вистачає медичного персоналу і трохи об'ємної кімнати. Навантаження велике. Люди починають йти так, як прийом іде з 8 ранку, але люди в нас дуже активні. Вони тут вже з 28, вони вже всі чекають. Зараз легесеньке поколювання з вібрацією. Так, відчувається. Відчувається, по чуть-чуть іде. Відчуття повинні бути сильненькими, сильними, але безболісними. Кабінети фізіотерапії, масажу та теплолікування в лікарні діють для відновлення пацієнтів після інсульту з неврологічними та травматологічними захворюваннями, розповідає директорка закладу Лариса Насальська. Кількість таких хворих, додає, зростає, тому найближчим часом на двох поверхах планують облаштувати реабілітаційне відділення. Якщо буде функціонувати повноцінне відділення, то в нас буде додатково ще порядка 10 медсестер. Я не можу зараз сказати точно, наскільки ми будемо відкриватися. Чи ми це будемо почергово відкривати, можливо, один поверх, потім другий. Та фахівців, говорить, бракує. Оце ж у нас саме велика проблема з ерготерапевтом, потім із терапевтом мови та мовлення. Те, що раніше ми могли взяти, так само з психологом. Всі оці професії повинні на сьогоднішній день бути медичні. Сама по собі реабілітація, вона давним-давно занехаєна. Тобто нею ніхто практично не займався, крім приватних клінік. І от приватні клініки набрали собі, навчили, набрали фахівців. Ну, а, на жаль, у медичних закладах така проблема існує. Окрім того, додає директорка медзакладу, лікарі більш охоче працевлаштовуються до медзакладів обласного, аніж районного рівнів. Вікторія Водовіцька, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.